Ну и произвольный танец, жеребьевка после короткого танца идет по занятым местам в обратном порядке. То есть пара заняла третье место. Естественно, они стартуют первыми, так как всего три пары будут участвовать в этих соревнованиях. Должны выполнить ряд элементов. Первая из них вот была поддержка. Поддержки оцениваются 4 уровнями. И отсюда складывается и общая оценка технической бригады и бригады судей. Ребята сейчас выполняют один из элементов произвольного танца. Это дорожка шагов, в которую тоже должны обязательно включены быть технические элементы. Ну и довольно неплохо они это показали. Заимствовали у парного катания, это совместное вращение. То есть этому элементу, хотя в принципе может быть уже много лет, но относительно фигурного катания он молодой. Ну и в танцах на льду он очень хорошо прижился, имеет красивое. Оно немножечко отличается от парных вращений. Украшает программу. И еще один элемент, который называется параллельные твизлы. Немножечко у ребят не сложилось. Закончили программу, ребята, элементом, который называется хореографи лифт. Это тоже как бы сделали без всяких, как говорится, правил, ограничений. То есть поддержка, это может быть хореографи твизлы, все что угодно. Но на власний розсуд. На власний розсуд. І з тренерами також. Отже, Дар'я Попова, 19-річна майстер спорту, і її
22-річний партнер Володимир Бєліков, також майстер спорту. Харків'яни, представники Центру олімпійської підготовки і школи вищої спортивної майстерності, учні відомого фахівця саме у спортивних танцях на льоду Галини Чурилової. Так, вони в своєму активі мають і чемпіонський титул національної першості 19-го року. Ну, сьогодні ви бачили також, що їм не настільки, не на 100% вдалося виконати свою довільну програму. Да, і на твіздлах помарочек. Були збої, там і після підтримки також були. Але, ну, вже що вдалося. Так, вони досить сталий дует і вже не перший рік і разом виступають. І виступають і на міжнародних турнірах, на національних турнірах. І цього разу вони показали третій результат у короткому танці на 64,59 балів вони мали. І ось наші судді, арбітри і технічна бригада. І спортсмени поруч із своїм тренером, багаторічним своїм наставником. Так, квіти від юних спортсменок, в даному випадку юних фігуристочок. Дуже приємно бачити ребят в нашій Кисен-Край ерії вместе з тренером. Пару слов хочу сказати. 161,95. На лід запрошується